Я вирішив зварити чай. Для цього я закипятив воду в кастрюлі. А виявилось, що на дні там плаває якась штука майже на манку схожа. А це не манка. Це осад. І це при тому, що я налив сюди десь... Ну скільки там? 1,5 літра води не більше. Дивина. Дивна було його дання. Роздивна плитку. Я на стійках, що ж це стійка. Того тут в мене на кухні був фільтр. Який я навіть замінив. Ну поки заміняв, виявився. Що старий важчий, то так турбально важчий за новий. Напевно. Я навіть не знаю, за скільки там того осаду набирається. Пишуть встановлювати дату і міняти раз на місяць. Я думаю, напевно, варто буде навіть ту воду, яку я хочу кип'ятити, фільтрувати. А потім... Ним словом, не знаю, скільки.